Дві третіх третього місяця осені минули у спортивному Івано-Франківську з новими результатами. За цей період проведені як календарні змагання, що систематично планує та організовує міський комітет фізичної культури і спорту, так і нові заходи за його підтримки, а зініційовані керівниками місцевих спортивних клубів. Про окремі з таких подій – далі у випуску. Кубок міста Івано-Франківська з волейболу серед жіночих та чоловічих команд щороку проводиться у листопаді. Місце змагань також незмінне – спортивний зал муніципального центру Дозвілля. Позаминулий тиждень був змагальним серед жіночих команд, що представляли коледжі, університети міста та дитячо-юнацькі спортивні школи. Кубок міста з волейболу серед жіночих команд проводиться щорічно і він, як правило, проводиться завжди в осінні місяці. Нагадую, що ми завжди і весною проводимо офіційний чемпіонат міста з волейболу. Цікаві ці змагання тим, що в змаганнях беруть участь студенти вищих навчальних закладів нашого міста, а також учні ДЮСШ міста, де є відділення волейболу. І таким чином молоді спортсмени мають можливість змагатися з більш досвідченими і старшими спортсменами, а, скажімо, команди вищих навчальних закладів кожного року між собою з'ясовують, хто кращий. І точиться досить цікава боротьба. Власне, під час проведення змагань точиться майстерні спортсменів, і найголовніше, що вони здобувають неоціненний досвід змагання і боротьби. Цього року серед жіночих команд приймає участь 6 команд. Змагання проводиться в 2 етапи. На першому етапі команди грали за колою системою і на другому етапі грають за системою згрупування. Змагання приймають участь команди медичного університету, Прикарпатського університету, волейбольний клуб «Університет», коледж фізичного виховання і команда волейбольного клубу «Комерсант». Серед перечислених команда «Комерсант» вкотре поборолась за призове місце. Волейбольний клуб «Комерсант» коледжу технології і бізнесу постійний учасник всіх змагань, які проводять міські спортивні організації і обласні спортивні організації. Наша історія клубу давно вже розпочалася ще в 1996 році. І за цей час завдяки розвитку спорту в коледжі, залучення до волейболу молодих спортсменів, популяризація цієї гри, волейбол в коледжі став провідним видом спорту, і молодь охоче йде у волейбольний клуб «Комерсант». І завдяки масовості наша команда завжди має досить такі високі результати. Ми завжди призери міських змагань. В ході фінальних зустрічей важко було спрогнозувати лідера кубку, адже боротьба була безкомпромісною. Відбувалась у 2 кола. У результаті вища за класом команда закріпила результат попередніх років. Змагання відбувалися у 2 кола. На першому колі змагалися команди між собою. І переможці кола попали у фінальну частину. А оскільки команда Прикарпатського університету на клас вища, вона не брала участь в першому колу, а відразу попадала у фінальну частину, тому що клас гравців цієї команди дозволяє боротися відразу у фіналі. Тому фінальна гра відбувалася між коледжем фізичного виховання і командою номер 1 Івано-Франківського Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Захоплюючим видався фінал і серед чоловічих команд. В фінал потрапили 2 команди. Це поки що на сьогоднішній день найкращі 2 наші команди нашого міста. Це команда Національного технічного університету нафти і газу і команда Прикарпатського університету. Значить, зараз відбувається фінальна зустріч. Команди змагання проводяться за системою з вибуванням. Команди пройшли попередній етап і одна і друга команда потрапили в фінал. Перші партії проходили зараз в рівній боротьбі. Партію краще відіграла команда Національного технічного університету і виграла партію. Це дуже цікаво проходить. Якщо порівняти кубок міста, коли змагали жінки, і зараз, коли змагаються чоловіки, то, на мою думку, є велика різниця. Перш за все, значно динамічніша ігра відбувається, хоча волейбол є технічним видом спорту, але тим не менше, власне, динаміка у чоловічому волейболі значно більша.
рівень боротьби значно сильніший. Зараз триває фінальна гра між Прикарпатським університетом і університетом нафти і газу. Доволі рівні команди. І тому боротьба за кожне очко у кожній партії надзвичайно цікава боротьба, тому що студентські команди молоді, завзяті, енергійні. І ми сподіваємося, що фінал буде надзвичайно цікавий, безкомпромісний. Переможе та команда, яка справиться з емоціями і яка зможе більш краще сконцентрувати свою командну гру. Таким чином, за звання володаря кубку боролися дві практично рівносильні команди. Студенти Прикарпатського університету неодноразово були призерами змагань міського та обласного рівнів. Завжди тренуються на перше місце, водночас пильнуючи за тактикою гри достойних суперників. Суперник досить сильний, тому що в них хороша команда, вони заслуговують силу свою тим, що в них є потужний тренер. В них є найкращий тренер, можна сказати, який їх тренує, який з ними працює. І результат того, зараз є на майданчику, команда бореться теж за перше місце з нашою командою університету. Наша команда активно тренується, бере активну участь в чемпіонатах області, беремо активну участь у кубках області, також їздимо на різні турніри, які організовують ближні наші сусідні області. Так що ми працюємо над цим і поступово рухаємося вперед і хочемо тим більше, щоб наша команда університет могла і займати перші місця. Команді університет вдалось завоювати Кубок міста, обігравши команду Національного технічного університету нафти і газу. А ще у цьому сезоні за головний трофей боролися команди коледжу фізичного виховання, медичного університету, волейбольного клубу «Будівельник» та міська команда «Обрій». Листопад був змагальним місяцем для вихованців клубів спортивного танцю Івано-Франківська та області, а також для спортсменів, що представляють клуби єдиноборств. Про Кубок міста зі спортивного танцю та міжнародні змагання Івано-Франківськ Open у наступному випуску.